Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Косинка, платок і хустка. Ця річ має багато назв. Втім, попри різноманітність цих назв, це трендовий аксесуар цієї осені. Платок можна носити на шиї, на плечах, голові, як бандану або не зав'язуючи. Раджу обирати моделі з шовкової тканини та яскравих відтінків. У понеділок, 26 жовтня, по області буде хмарно з проясненнями і з опадами. Температура повітря вночі 5-9 градусів, день 14-15 градусів тепла. Тернополі цього дня також буде хмарно з проясненнями і подекуди йтимуть короткочасні дощі. Температура повітря вночі 7-8 градусів, день 12-14 градусів тепла. Посміхайтеся і залишайтеся у гарному настрої разом з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».